Сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами, багатодітні, малозабезпечені, одинокі жінки, які виховують дітей, і люди, що опинилися у складних життєвих обставинах, таких у Тернополі тисячі. Проте піклування і допомога тим городянам, які залишилися наодинці зі своїми турботами, проблемами, душевним неспокоєм, таке завдання стоїть перед соціальними працівниками сьогодні. Ще рік тому у Центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді працівників було більше 10. Зараз – 5 десятків. Має бути створена мобільна група фахівців, спеціалістів, які би могли б надати ефективну, комплексну, кваліфіковану допомогу сім'ї, яка потребує сприяння в оформленні державних виплат, державних гарантій, сприяння в працевлаштуванні, сприяння в оздоровленні дитини, в лікуванні, налагодженні взаємостосунків, тобто можуть бути різні проблеми в сім'ї. Тернопіль умовно поділять на 40 частин. За кожною закріплять групу фахівців – соціального працівника, педіатра, правоохоронця, працівника ЖЕКу та інших. Вони на своїй ділянці шукатимуть сім'ї, які потребують допомоги. Так допомога стане адресною. Зараз соціальний центр працюватиме над удосконаленням бази даних про потребуючі сім'ї. Один із заходів – це поквартирний обхід. Тому, якщо до вас постукає у двері соціальний працівник, не відмовляйтеся допомогти. Ваша інформація може стати у пригоді. Шукають у центрі не тільки людей, яким потрібна допомога, а й тих, хто залюбки допоможе іншим. Неможливо обійтися без допомоги благодійних фондів, ось які надають адресну допомогу. Вона може бути у вигляді як продуктів харчування, ліків, засобів гігієни, візочків інвалідних. Напряму телефонують, тобто за потреби. Визначаємо потреби сім'ї і допомагаємо. Головне у роботі служби – вчасно виявити сім'ю чи людину, яка потребує підтримки, і допомогти у вирішенні складної життєвої ситуації. Повідомити цю інформацію може кожен. Достатньо зателефонувати за номером 23 55 92.